Так, Оля, погоня есть. Здравствуйте, товарищи! Господи, вам выпала честь в складе мобілізованої групи здійснити марш сьогодні відповідно до наказу голови Державної прикордонної служби. Видите, виконуєте задачу досить непростий час. Я хотів би побажати кожному з вас, щоб ви успішно справилися з поставленими задачами і успішно повернулися до своїх сімей. Наказу здійснити марш за маршрутом місто Київ, місто Харків. Сьогодні в зону АТО ви бачили тільки на першу частину техніки, яка відправилася на виконання завдань на східну ділянку кордону. Це до Харківського прикордону загону. В складі цієї колони 6 бронетранспортерів, 8 одиниць вантажних автомобілів та 3 мікроавтобуси. ПТР-70 нам на безоплатній основі передано від Міністерства оборони України. На Миколаївському бронетанковому заводі проведений капітальний ремонт. Ось частина техніки, яка відремонтована, здійснила марш по маршруту Миколаїв-Київ, і після цього тут розподілено підрозділи Державної прикордонної служби. Що стосується вантажних автомобілів, які ви також бачили сьогодні, вони закуплені за кошти резервного фонду, який виділив Кабінет міністрів України. В зв'язку з тим, що почалися активні дії на сході України, необхідність у перевезеннях вантажів суттєво зросла. Саме з цією метою нами були закуплені такі автомобілі. І ось частина з них, ви сьогодні бачили, вирушила до місць виконання завдань.